Їхня розробка має популярність не лише у звичайних користувачів всесвітньої павутини, але й в урядах країн, журналістів, розслідувачів та експертів. А гуманітарні організації завдяки цій розробці підвищують рівень безпеки своїх співробітників. Програмісти із Дніпра запустили додаток, який дозволяє відслідковувати онлайн військові та громадянські конфлікти по всьому світові. Як LifeUAMap зі стартапу перетворився на світовий медіаресурс. Дивіться далі. УБІД, то у нас значок УБІД. Якщо там був взрив, то значок взрив. Ну, дуже понятно, дуже інтуїтивно. І ми стараємося обмежити кількість і цвітів, і значків, щоб люди не путались. Їхній сервіс як єдиний невтомно працюючий організм, адже десь війна вщухає, десь відновлюється, а десь триває десятки років. Дніпровські програмісти не один рік писали сайти на замовлення, а також розробляли програми, але воліли створити продукт, яким зацікавиться весь світ. Поштовхом до цього стали події на Майдані в лютому 2014-го. Проблема это то, что никто не знал, где Украина. То есть все говорили там somewhere near Russia. И все знали вот из того, что это Чернобыль. То есть Чернобыль все знают, Ukraine, Чернобыль. Поэтому мы решили двух зайцев сразу убить. Это розказати, що у нас відбувається, і розказати, де це відбувається. Спочатку розробники позначали події на Google Maps та перекладали англійською головні новини. Успіх був приголомшуючий – до 150 тисяч відвідувачів на добу. Але згодом хлопці вирішили розробити і власний сервіс. Це стало платним у Google. І нам однажды Google даже написали, що ми там даємо вам, у вас класна посещаємость, вообще там мега-мега, і ми вам даємо спецпредложення, от которого ви не зможете відказатися, 1 000 000 євро в год всього лиш. І ви пользуєтесь определеним кількістю наших ресурсів. Популярність LifeUAMap зростала пропорційно з подіями, що розвивалися в Україні. Спочатку анексія Криму, потім війна на Донбасі, а вже згодом проєкт охопив всі військові конфлікти в різних точках світу. Сирію, Нагірний Карабах, Схід України, Афганістан, Лівію. Ще одна опція на веб-ресурсі – мапи протестів, як-от в Білорусі, Гонконзі, Сполучених Штатах. Кожен факт відображений на карті, посилання перевірене кількома джерелами, плюс відео та фото. Все це робить стартап унікальний, акцентує Олександр. Единственный в своем роде, который отмечает новости конкретно на локации, то есть на карте, помогают людям в той или иной как бы, части да, планеты смотреть события, да, то есть что происходит рядом с их домами. Над картою протестів та збройних конфліктів практично цілодобово працює ціла команда фахівців. Будь-яка новина доповнюється додатковою інформацією. Це робить ресурс помічником для дослідників та журналістів. А ще простим і зрозумілим у користуванні, підтверджує ведуча програми «Фронт» Катерина Супрун. Зручно для мене, як для журналіста, в першу чергу, тому що ти відкриваєш, ти бачиш мапу, бачиш, де що розташовано, звідки які війська і так далі. Дуже зручно, що можна на будь-яку іконку клікнути і отримати інформацію з джерела, звідки вона взята. У сайта кілька мовних версій, зокрема українська, англійська, арабська та іспанська. Умовні позначки виділені кольорами так, що в перебігу конфлікту може розібратись навіть звичайний користувач. Автори кажуть, мапою користуються не лише розслідувачі, їх замовляють навіть уряди деяких країн, гуманітарні міжнародні організації. Дуже багато нас благодарять за те, що дуже складний конфлікт, коли дуже багато противников, очень много групп разных, а у нас они вот зашли и там буквально за несколько минут поняли, что к чему. Співавтори ініціативи зізнаються, прагнуть зробити сервіс корисним і для туристів. Зокрема, якщо людина плануватиме відпочинок у тій чи іншій країні, то матиме і можливість враховувати конфліктність зони. Таким розробники бачать свій внесок в охорону світової безпеки. Руслана Козиряцька, Роман Івашинов та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».